Бородате пі, огидне, некрасиве. Ось воно пі. Це Дмитрук, який вже втік. Втік з України, як і багато інших зрадників, таких же, як і він. Потікали з України, спокійно перетнувши кордон, незрозуміло. Ну, як незрозуміло, ми здогадуємось приблизно, яким чином це все в них відбувається. Є ж там в них якісь шляхи і можливості перетинати кордони, так? От. Але що смішно, після того, як він уже ото втік, йому оголосили підозру. Боже мій, як таке може бути? Народному депутату повідомили про підозру буквально, я не знаю, там кілька годин після того, як він втік. Тобто до цього, за тиждень до цього, за день, за кілька годин до цього не було зроблено. Він смішно виглядає таким заблюреним, ніби із іграшки да. цієї діти На зараз. що ви блюри, ну, це шановний, хто це там йому, ДБР чи Офіс Генерального прокурора, я полейбу не бачу, вибач, сліпий. Значить, для чого ви блюрите йому фейс? Ну, це ж політична фігура. Це Офіс Генпрокурора, я розумію. Повідомив. Да, от Костін, а я, ну, якби, ну, от для чого ви це робите, пане генерале? Ви розберіться, це ж політична фігура, тим паче він у вас втік. Це просто виглядає, по народному депутату повідомили про підозру, якась, як ото хтось розмазав щось, знаєш, по склу, от так він виглядає. Ну, просто що йому інкримінують, знову ж таки, за інформацією Генпрокуратури, він, діючи з групою там осіб, напав на правоохоронця в Одесі, завдав тілесних ушкоджень, там намагався вкрасти зброю, тобто тільки за це, да? Ну, ладно там, але, на мій погляд, його, вибачте, треба не тільки за це, його і за держзраду, вибачте, посадити можна. Надовічне, як мінімум, на мій погляд, як і багато кого іншого, розумієте? В нас же ж не вам розповідати, глядачі, наші глядачі і ЮМН чудово знають, хто є хто, і прекрасно розуміють, скільки цих у нас є. І їх насправді дуже просто визначити. На кожному такому гучному голосуванні у Верховній Раді, яке відбувається з галасом, оцим шумом і всіляким таким, ви можете побачити, хто голосував, наприклад, на одному з останніх голосувань стосовно заборони російської церкви. Адже, вибачте, на Суспільному взагалі з'явився цілий список, та? У ДБР, до речі, його підтвердили. Так, о, господи, ще я морозю. Ладно, я собі пробачу. Це Ірина Морозова, Рух Чесно, показали поіменний список депутатів, це ви вже бачили, оце вже якраз які голосували, точніше не голосували за, а голосували проти законопроєкту 8371. І от ви бачите, тут різні прізвища, тут оці всі обличчя. Оці всі морди, інакше їх назвати складно, оці Юрій Бойко, Віталій Борт, ну як же ж без Суркіса, як же ж без у них їх всіх. Папієв. Ну, я багато кого з них, чесно кажучи, так і не бачу так десь в публічності. Треба... Папієв, так, але багатьох ми знаємо. Так. Шевченко Євгеній, ти наприклад. Якої області був Папієв під час Революції Гідності? Він був головою ОДА якоїсь областей, чи Черкаської, чи Чернівецької, чи від, я от не пам'ятаю, клянусь, не пам'ятаю, десь в тому регіоні. І його витягували з будівлі ОДА, і він там казав, що ми тут революцію не будемо зупиняти, ми з народом і тому подібні речі. Ну, типова консерва, тим паче партія регіонівська. От. От Дмитрук, якщо ми беремо Дмитрука, давайте скажемо відверто, це взагалі унікальний персонаж. З точки зору того, як він у списку, ну не в списку, він на окрузі балотувався, значить, як він взагалі потрапив в партію «Слуга народу», чому взагалі в принципі цій людині дозволяли. Ти розумієш, от я іноді потрапляв на стьоби з нього, але вирізки з його якихось стрімів там чи ще щось, ну це дико дивиться, коли в принципі не стара людина відрощує таку бородяку. Ну, боярин, це ж руськомірська традиція. І говорить отак. Ми сьогодні, тому і говорить, тому що він такий весь руський.
понімаєш, рускомірський. Але просто А що, у Молдову давайте ми звали. нагадаємо, просто по прізвищах підемо. Кому вже так само, як Дмитруку, вдалося втекти? Дивіться, Андрій Портнов, Ігор Портнов, Андрій Деркач, Євгеній Мураєв, Тарас Козак, Олег Волошин, Наталія Королевська, Олександр Єфремов, Геннадій Боголюбов. От в мене є запитання. Це де такий є пропускний пункт, де написано зрадникам прохід вільний? Ну от це якесь конкретне місце, розумієте? Чи якийсь особливий прикордонник, з який там, я не знаю, до них всіх приходить на день народження, в них всіх своя тусовка, і Нема вони якось таміль. домовились наперед. Що як нам буде тікати, ти нам пропустиш нас? Він такий, да, добре, та нормально, без проблем, пройдете. Типу, я розумію, що це все не так. Я максимально все утрую, але це просто В крінж принципі, крінжово. ти все правильно сказала. Я не треба тут мені применшити. Ти все чітко сказала, як треба. Я єдине, що від себе додавлю, ми прекрасно розуміємо, що ці люди – це плоть, кров системи, багато з них. Ну, там теж Женя Шевченка, Папієв, регіонали, Портнов, Зараз там ми про нього подібні теж речі. поговоримо. Це люди, які вони імплементовані, у них всюди є знайомі на швидкому наборі. Очевидно, вони знали не за один тиждень про підозру. Очевидно, а тут же в чому фішка? Не питання в тому, що вони виїхали до підозри, бо вони там частина з них народні депутати, а частина не під слідством. Питання в тому, що у нас правоохоронні органи і законодавчо туплять. Ну, треба жорсткіше закони зробити. Ну, це я по державній зраді, саме процедури, щоб швидше було. А по-друге, вони туплять спеціально, вони зливають інфу. Я не кажу, хто конкретно, в цілому система ця так звана, вона зливає інфу, вони чітко знають. І коли вони розуміють, що вони не домовляться, або вони не готові сидіти. Як Медведчук, пам'ятаєш, в нього не Медведчук, а цей. Ой, Господи Боже ти мій, Бузіна. От він, у нього теж була можливість нічого виїхати. Нічого собі згадав. У нього теж була можливість виїхати, там всі попереджали, це такі інсайди, то, що мені розповідали, але то не точно. Але там людина приймає для себе рішення. Але в цілому, якщо ти в системі, в тебе тут є там голови ОДА на наборі, там прокурори на наборі, ті на наборі, щось вони тобі винні, щось ти їм винен. Так, це нереально. Таких людей посадити нереально, їм дадуть тікти. Тому що їх садить важче, тому що вони здавати почнуть. Своїх, тих же ж, хто їх мав би посадити, да? На себе вийдеш, це така банальна річ, яку часто можна почути. Але просто що, вони ж такого формату персоналі, вони ж прекрасно самі себе нормально готують на себе досьє в різних стрімах, коли вони виходять там в публічну площину, починають своїм ротом щось балакати, то вони ж по суті це все і говорять. Якщо ми говоримо, от в нас є просто приклад, це один із прикладів. Я не стала вже прямо сильнезно їх шукати всіх попідряд. Перший, хто мені натрапив, я його і додала, тому що це Євгеній Шевченко. Це один з тих, хто за руську православну церкву в Україні, да, за оцю ФСБшну історію, його це влаштовує. Але він іде до пропагандиста Медведчуківського каналу, такий шелест, і йде до нього розповідати про кого? Про єврея, бляхамуха, Бандєру або Мелітополь. Оце воно, цей фанат Картошенка, воно йде і туди оце таке розповідає. Що за гидота взагалі? Ну, не знаю, давайте подивимося, поговоримо тоді про це. Ну, просто напишете в чат. Шевченка відноситься к Бандері. Так, что про? Я очень бы хотел, чтобы Бандеру мы поменяли на мой Мелитополь. Ну вот, я готов дать Бандеру взамен на Мелитополь. Попрощаться с ним навсегда. Вот и все. Человек, который родился вообще не в Украине, в Украине никогда не был, в Киеве даже не был. Даже не украинец, а там 90% еврей по национальности. Зачем он мне вообще нужен? Я хочу малую родину назад получить вместо Бандера. Все. Я готов отдать его. Хто готов всі со мною партію міра? Бандеру міняємо на наш територію. Ну, по-перше, Бандер. Так, ви почули? Женечка. Да, маленький акцент зараз, і запам'ятай думку. Ви почули, чим він завершив свій спіч? Хто підтримує со мною в партію міра? Тобто, оці, ми розуміємо, що ці всі морди, вони готують вже якусь нову політичну таку пляха, нову клоаку, вибачте, на цьому слові, яку хочуть інсталювати в наш майбутній політичну взагалі систему.
знову знайти, ну, тому що ми розуміємо, що прихильники, ті, які голосували за ОПЗЖ, вони ж нікуди не поділися. Вони ж лишилися на місці. Звісно, що переважно вони ходять в УПЦМП, і тому оце, оті бабусі, які оця хода, я думала показувати, не показувати, але потім зрозуміла, що це занадто плювотна історія. Ну, зібрали бабусі, пустили їх ходою, да? Тобто в спеку. Я чесно говорила про це з чоловіком, типу, а якби цих бабусь посадити плести сітки зараз, от 6 тисяч цих бабусь, от в холодочку, може б їм краще було б, якась користь би була з цього. Уявіть, скільки вони могли б наплести сіток для наших військових. Ну, це є таке. Просто цей. Але так, да, в принципі, Олександре, сорян, що перебив. Так, от, та ні, перебивай. Я люблю, коли ти мене перебиваєш. Так от, по Жені Шевченка. Женя Шевченка взагалі це не просто унікальна історія, а це історія, від якої хочеться одночасно матюкатися, блювати і шукати його по Києву з якимось гострим предметом. Тому що давайте скажемо відверто, це людина, яка представляється, і Буданов це підтверджував, сприяла ГУР, чи є певним там позаштатним одиницею, яка дотична до ГУР, тому що він був містком по переговорах з Лукашенком, щоб Білорусь в війну не входила начебто. От. Якщо ти пам'ятаєш історію, в 22-му році він прийшов в уніформі ГУР в Верховну Раду. Його виганяли звідти депутати з декількох фракцій. От, потім він показував якесь, не він показував, а в інтернеті гуляло якесь посвідчення його позаштатного якогось там. Потім, значить, Буданов це підтвердив. Потім, значить, він до Месійчук пішов, це Женя Шевченка відмиватися. От, і незважаючи на весь цей бекграунд, ну візьми ти, якщо ти там політик, у тебе є мізки більш-менш, візьми і зміни позицію. Ну є ж багато таких у нас, яких теж треба їм робити, та-та, але вони позицію змінили. Розумієш? Ну зміни ти позицію. Ну хоч видозміни її, ну не будь таким відверто проросійським, ну, просто неадекватом. Тому що якщо ти пам'ятаєш, там на Дмитрука ж військові, і в тому числі Женя Карась, попросили матеріали, ну, начебто його шукали, я не думаю, що це по-серйозному, але матеріали просили в людей для того, щоб запустити цей процес. Так він назвав військового і багатьох військових, і в тому числі Женю Карася, заступника командира 14-го полку безпілотних літальних апаратів, преступником, злочинцем. І сказав, що у нас є спецназ якийсь. Це взагалі що? От у мене при всій повазі до, ну, пана генерала Буданова, у мене просто запитання, коли ви дасте нормальну відповідь, в якому статусі у вас два персонажі, які бігають і казиряють, що вони дотичні до ГУР? Шевченка і Червоненка. Два персонажа, які публічно бігають і розказують, що вони тут чуть ли не країну пузом спасали, і дула російських автоматів гнули пальцем, розумієш? Ну, а коли ГУР прокоментує інцидент з тим, що людина в їх формі, ну не людина, а Шевченко, бо Шевченко не людина, Євген, от, приходить в Верховну Раду, на якій підставі? У нас закони забороняють носіння військової форми цивільними особами. А ГУР – це військова організація, бо вона в Міноборони входить. Вона в Міноборони входить. Тому у мене просто запитання, а коли ви дасте коментарі, я ж не вимагаю його там одразу посадити чи щось іще з ним зробити, хоча було б непогано. Ви просто дайте мені коментар. Я не можу, я півтора роки чую це суплі живання про те, що значить, ну він допомагав, а він не допомагав, а то ета. Він слово Бандера вимовити не може, він Бендера говорить, а Бендери – це певний населений пункт Придністров'я. А то Бандера, Женечка, Бандера. Ти так лагідно, Женечка, кажеш. Да. Ну, справді, це дуже дивна вся історія. Тут більше питань, бо відповідей немає, бо ти розумієш просто, що я, ну, не знаю, що сказати, що вирішення цьому питанню немає. Такого легкої відповіді не знайдеться. Як такого плану створіння взагалі? Я ж захлинаюсь, коли це говорю. Взагалі виходять нафік, взагалі спокійно, сухими з води, після того всього, що вони наробили. Це, по суті, ті створіння, які привели війну в Україну.
Вони відповідальні за оці всі вбивства, вони відповідальні за ці всі ракети, за це все. Ці люди повинні як мінімум сидіти в в'язниці. Оці всі абсолютно жені, оці різні, ти про двох сказав, так? Щойно. Шевченко один, інший Червоненко. По суті, ну це справді жах, в прямому сенсі згадуючи відомий діалог.